Російська агресія в Україні суттєво вплинула на суспільне життя. Воєнний стан, мобілізація та комендантська година. Здається, це інша реальність. Тому український уряд розглядає та оновлює інформацію щодо військової освіти та мобілізації. Цьогоріч усі чоловіки у віці від 18 до 60 років, які переїжджають з рідного міста, повинні стати на військовий облік за місцем фактичного проживання. Після цього їх можуть мобілізувати і направити в навчальні центри або військові частини. Крім того, змінився вік оформлення на військовий облік. Наразі призовниками можуть стати хлопці від 16 до 27 років. Таким чином, процедуру реєстрації призовників дещо пришвидшили, але не суттєво. Окрім цього, обліку підлягають військовозобов'язані та резервісти, які не досягли віку перебування у запасі. У тому числі й жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, а також жінки, які вирішили піти до армії або мають професію, пов'язану з військовою справою. Наступне оновлення стосується ринку праці. Влаштовуючись на роботу, працівник має надати військово-обліковий документ, а роботодавець – перевірити наявність відмітки про військовий облік у двох варіантах – в оригінальному документі та у дії. Нормально, це, ну, так сказати, по останнім установкам, що сталося в країні, на час війна йде, так що нам в будь-якому випадку потрібно армію, так сказати, улучшати. Та я думаю, 16 років ще зарано. Я думаю, з 18 краще. Ну, встати можна. І хай знає, принаймні, що треба готуватись до цього. Встати – так. Іти – зарано. Думаю, ні. Ні, на облік. Чому ні? Ну, може, та й правильно, але взагалі я це не приветствую, Катя. Ну, що 16 років, це ще дитина. Ну, от це не дуже. Типа, після 18 вже, да, типа, як і було. Ну, якщо вони просто стають на облік, то окей. Якщо вони за бажанням здобувають військові звання, військову освіту, окей. По-чесному сказати, я противник цих, щоб стояли ці діти на обліку. Хоча б після 25 вже, чи після 20 аж. 24 лютого в Україну вторглися війська РФ. Українці стали на захист своєї держави і зустріли ворога. Проте незалежність виборюють не лише чоловіки. З ними пліч-опліч воюють наші сміливі захисниці. З них 40 тисяч обіймають військові посади. Втім, жодну жінку не призивали до війська без її згоди. За законом України призову підлягають лише ті, хто стоїть на обліку. Ще однією передумовою призову до ЗСУ може бути нестача певних спеціальностей у війську. Проте наразі такої необхідності немає, тож жінки можуть долучитися до лав Збройних сил лише за власним бажанням. Втім, з 1 жовтня 2023 року жінки мали обов'язково стати на військовий облік. Але уряд переніс цю процедуру ще на рік. Відповідно до останніх нововведень, на облік обов'язково повинні стати жінки-військовослужбовиці та ті, хто має медичну або фармацевтичну освіту. Указ набув чинності 5 січня 2023 року. Зазначимо, що взяття на військовий облік потрібно для реєстру держави і не означає, що вас одразу відправлять на фронт. За словами заступниці міністра оборони Ганни Малєр, громадянки України, які мають медичну спеціалізацію, не підлягатимуть обов'язковій мобілізації до 2026 року. На передовій наразі перебуває 5 тисяч українок. Це по їхньому бажанню повинно бути? Звісно, краще б вони вдома сиділи. Ну, в такій ситуації все може бути. Цього не розумію. Я ну, жила в інших умовах, і тому мені важко це уявити. Я думаю, не треба. Неправильно це. Ну, а на фронт, якщо жіночка хоче, то, мабуть, це її бажання повинно бути. Бо якщо ось мама того малюка піде на фронт, це добре діло, це потрібно. Ну, а що з ним? А куди ж дітей? А куди чоловіків? Всіда жінка допомагала мужчинам. Всіда, всю життя. Ну, тогда я воздержусь от какого-то мнения, потому что, типа, военное положение в стране, типа, и это все объясняется. Я думаю, що це ок. Єдине, що так як на жінок покладається суспільством виховання дітей, мають бути певні норми, які регулюватимуть військове зобов'язання та материнство. Звісно, мають воювати. Як? Мають воювати, якщо є. У мене сама дочка воює.
У перший день повномасштабного наступу з метою забезпечення оборони держави президент України Володимир Зеленський оголосив загальну мобілізацію. Вона триває 90 днів з дня оголошення і під час воєнного стану може набирати нові хвилі. Всі громадяни віком від 18 до 60 років зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування у строки, зазначені в отриманих ними документах, або у строки, визначені командирами військових частин. Однак першими мобілізують людей з досвідом бойових дій. Мобілізаційні потреби розраховують військові, тож, зважаючи на успішні контрнаступи ЗСУ, потрібно поповнювати людські ресурси армії. Нині всіх чоловіків від 18 до 60 років вважають військовозобов'язаними. Тих, хто не проходив строкової служби, теж призивають. Звичайно, якщо вони пройшли медкомісію, були визнані придатними до служби та не мають інших підстав для відстрочки. Законом не заборонена мобілізація без досвіду, але в такому разі передбачено проходження необхідної підготовки, після якого мобілізованих розподіляють по військовим частинам і відправляють на виконання бойових завдань. На фронт не можуть відправити людину, яка не має жодних професійних навичок. За словами начальника командування сухопутних військ ЗСУ Романа Горбача, військова підготовка триває щонайменше один місяць. Якщо йдеться про складніші спеціальності, то може бути і довший термін, інколи навіть понад два місяці. Вони мають по власному бажанню туди йти. На фронт, я думаю, не потрібно, а ось обучати їх треба. Якщо там є праця для людини, яка просто має дві руки, дві ноги, і він здоровий, то можна. Без досвіду йти силою, знову ж таки, мені здається, це не варіант. Скільки ми чуємо інформації, коли самі військові не задоволені тим, що приходять хлопці силою, які не хочуть, і, можливо, вони будуть корисніші десь поза фронтом. Я думаю, що їх треба підготувати. Тільки підготувати. Його ж треба спіро підготовити, тоді вже відправляти. Хай хоч що-то там пройде, щось-небудь, хоч стріляти навчився чи що. Тому що я навіть сам зараз в воєнкомат прохожу медкомісію, не читаю нічого такого. Опять-таки, воєнне положення. Не йти в армію, бути подруснею, ні в коїм разі. Я знаю про такі насправді випадки, коли в нас малодосвідчених хлопців відправляли майже на нуль, і це нічим хорошим не закінчилось. Мобілізація в Україні трохи знизила свої темпи порівняно з початком повномасштабного вторгнення. Нової хвилі поки не очікується, проте провокації ворога можуть все змінити. Тому наразі мобілізації підлягають всі громадяни, переважно чоловіки, які можуть виконувати військовий обов'язок. Закон Верховної Ради про мобілізацію визначає 4 її хвилі. Під час першої призивали оперативний резерв, тобто колишніх військовослужбовців, які мали бойовий досвід або служили за контрактом. Зараз іде друга хвиля, де призиваються військовослужбовці, які в період з 2014-го проходили строкову службу або служили за контрактом. Під час третьої хвилі призиватимуть офіцерів запасу, військовозобов'язаних, які закінчили військові кафедри вузів. Остання хвиля мобілізації – четверта, коли всі жителі країни, які не мають обмежень за віком і станом здоров'я, призиваються на фронт. Минулого разу мобілізація була продовжена на 90-денний період, починаючи з 21 листопада. Наша армія намагається вибити окупантів з української землі. Звичайно, що поки триває війна, буде і мобілізація. Можливо, не в швидкому темпі, але вона триває. Як зазначив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, поки що людського ресурсу достатньо, не вистачає техніки. Тому уряд робить все можливе, аби забезпечити українських захисників необхідною військовою технікою та зменшити темп мобілізації. А от коли вона закінчиться, залежить від подій на фронті. Коли закінчиться війна, тоді закінчиться мобілізація? Не знаю. Хотілося якнайшвидше, але ніхто цього не може відповісти. Ой, коли переможемо? Раніше, а як раніше? Якось треба боронитись. Коли війна закінчиться, тоді і мобілізація? Не знаю, рік, два. Я хочу, щоб вона сьогодні закінчилась. Я сподіваюся, що весною вже не це. Більше я не витерплю, мабуть. Буду вірити ЗСУ, тобто десь навесні. Залужний сказав, що нам цілком вистачає, і що йому не вистачає тільки техніки, а людського складу йому вистачає, я йому довіряю. Сам Бог знає. Я вважаю, що ми надіємося, що закінчиться, і віримо в це, і буде все добре в нашій країні.